Цього тижня на території РФ знову не обійшлося без бавовни. Найяскравіше вибухнув нафтопереробний завод у Східному Сибірі 15 грудня. Вибух був такої сили, що сейсмографи в регіоні зафіксували землетрус. А в приміщеннях ТЕЦ за кілька кілометрів від місця події обвалилася стеля. Вигоріло 2500 квадратних метрів. За попередньою інформацією, під час вибуху загинуло двоє людей. Ще п'ятеро постраждали. За версією російської сторони, причиною вибуху була загазованість систем технологічної установки. А ще військові РФ довели, що можуть заблукати не лише в Україні, а й в Азербайджані. Так звані миротворці РФ у Нагірному Карабаху все частіше стають об'єктами усіляких глузувань з боку місцевого населення. Нещодавно причиною для цього стала спроба росіян блокувати рух у районі незаконного видобутку корисних копалин вірменською стороною. Місцеві жителі не вдоволені присутністю росіян на території Азербайджану, тому намагаються всіляко їм це показати. Нагадаю, конфлікт між вірменами та азербайджанцями переріс у війну за контроль над Нагірним Карабахом у 1988 році. Сутички не припинилися і після підписання перемир'я у 1994-му. У Другій Карабаській війні, що тривала з 27 вересня по 10 листопада 2020 року, Азербайджан звільнив більшу частину території Нагірного Карабаху. Наразі російські військові там перебувають в якості так званих миротворців. Уряд Молдови вирішив збільшити оборонний бюджет країни майже на 70%. Кошти планують спрямувати для придбання систем протиповітряної оборони. За словами очільника Міноборони країни Анатолія Носатого, спочатку йдеться лише про купівлю радару. Система ж ППО захищатиме небо країни щонайменше через рік. Збільшити обсяги оборонного бюджету у Молдові вирішили, ймовірно, через ракету, що впала на її території 31 жовтня під час масованого обстрілу України Росією. Представництво Сербії у четвер, 15 грудня, направило запит миротворчому контингенту НАТО з проханням ввести сербські сили безпеки на територію частково визнаного Косово. Тим часом США та ЄС направили своїх спеціальних представників у Косово. Так, американець Габріель Ескобар відвідав Пріштіну, де зустрівся з президентом Косова Вьосою Османі. Зустріч відбулася у закритому для преси режимі. Представник США також говорить із лідерами опозиційних косовських партій. Ситуація на півночі Косова залишається напруженою. Головні дороги заблоковано, заняття у початкових класах у школах відмінено. Чергове загострення на півночі частково визнаної країни відбулося 10 грудня на тлі арешту колишнього поліцейського серба Даяна Пантіча владою краю. Його підозрюють у нападах на косовських поліцейських. Президент Сербії Олександр Вуйчич запевнив, що армія країни готова захистити сербську меншість. Рада міністрів закордонних справ країн ЄС погодила збільшення на 2 мільярди євро обсягу Європейського фонду миру. З нього, серед іншого, фінансується гуманітарна допомога для України. Зокрема, за його кошт найближчим часом буде відновлюватись енергосистема і збільшуватись постачання електрики. Повідомив про це верховний представник ЄС із закордонних справ Жозен Борель. Міністри обговорили і 9-й пакет антиросійських санкцій, а також санкції проти Ірану, який почав страчати засуджених за дії під час масових протестів. Новий пакет обмежень за порушення прав людини скерують на тих, хто відповідальний за репресії проти протестувальників, підкреслив Борель. В іранському чорному списку поки що 20 осіб та одна організація. Санкції полягають у замороженні активів в Європі та забороні в'їжджати до ЄС. Тим часом в Ірані страчено вже другого учасника протестів, які вже 3 місяці відбуваються в країні. Маджіда Резу Рахнаварда привселюдно повісили у місті Машхед після того, як засудили до страти за, цитую, «ведення війни проти Бога». Кінець цитати. Молодого чоловіка звинуватили в убивстві 2 співробітників Служби безпеки та поранені ще 4 осіб. Маджид ніби зізнався в цьому. Відповідаючи на запитання преси, у МЗС Ірану заявили, що населення буцімто має право на демонстрації. Втім, страчений не мітингував, а бунтував. Привселюдні страти зумовили шквал критики з боку міжнародної спільноти, яка своєю чергою готова посилити санкції проти Ірану. Додам, що за даними активістів, на закритих слуханнях до страти вже засуджено понад 10 осіб. У мене була довга розмова з міністром закордонних справ Ірану. Ви можете уявити, звичайно, ми говорили про ці страти. Я висловив стурбованість та засудження Європейського Союзу, а також повідомив про санкції, які будуть прийняті сьогодні.
У Бразилії прихильники колишнього президента Жаїра Болсонару штурмували управління федеральної поліції. Силовики застосували сльозогінний газ і світлошумові гранати. Натовп підпалив автобуси і авто, що стояли поруч будівлі. Федеральна поліція заявила, що заворушення біля штаб-квартири врегульовуються за підтримки столичних сил безпеки. Заворушення почалися після того, як поліція затримала прихильника Болсонару за нібито організацію насильницьких антидемократичних акцій. Це відбулося під час того, як Федеральний виборчий суд засвідчив перемогу на виборах 30 жовтня лівого суперника Болсонару Луїса Інасія Лула де Сільви на посаді президента. Деякі найбільш радикальні прихильники Болсонару перекрили шосе, щоб усунути Лулу з посади. Мігранти продовжують сходити на італійське узбережжя. Цього тижня німецьке судно Humanity One пришвартувалося на порту Барі на півдні країни. На борту корабля було понад 260 мігрантів, врятованих у Середземному морі. До цього італійська влада дозволила зайти до своїх портів двом суднам, на борту яких загалом було понад 500 осіб. Першими на берег зійшли 93 дитини та їхні батьки. До того 67 дітей, які перебувають без батька чи матері, залишились саме в припортовому прихисті. Решту мігрантів розподілили по таборах біженців. Усі мігранти пройдуть обов'язковий медичний огляд, включаючи тести на коронавірус. У Португалії різко зросла кількість здобувачів золотих віз, які дають право заможним іноземцям, інвестуючи, жити в Україні. У листопаді цей показник підскочив майже на 50% і дійшов позначки 65 мільйонів євро за місяць. Утім, попри заробітки держави, португальці до золотої візи ставляться негативно, оскільки саме вона призвела до зростання цін на житло. Так само і Європейська комісія закликала країни Європи припинити подібні національні програми. Португальський уряд уже розглядає можливість відмови від таких віз. Нагадаю, Британія скасувала золоті візи в лютому після путінського вторгнення в Україну через занепокоєння з приводу припливу незаконних російських грошей. Португалія також призупинила надання таких віз для росіян. У Польщі тим часом стартувало будівництво однієї з найбільших в країні сонячних електростанцій. Близько 200 тисяч фотопанелей нового покоління встановлять на 100 гектарах землі у Підкарпатському воєводстві, що на південному сході Польщі. Кожна з панелей здатна виробляти до 500 ватів, а їхня загальна потужність перевищить 150 мегаватів. Вартість першого етапу будівництва становитиме понад 85 мільйонів євро. Запрацювати електростанція має наприкінці 2023 року.